Вже за мить для вас актуальні новини станом на 9 ранку. У студії Тетяна Будь, мої вітання. Один український військовий загинув внаслідок ворожих обстрілів в зоні АТО. Ще один отримав поранення. За минулу добу бойовики 44 рази відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російські найманці з потужних мінометів гатили поблизу Опитно, Пісківі та Лаківки. Захисників Авдіївки і шахти Бутівки окупанти поливали з гранатометів. А поблизу Гнутового противник вів вогонь з БМП. Докладніше про загострення на передовій в матеріалі моїх колег. Ні, починається провокація. Зразу одиночними стріляють стрілковим, потім крупнішим. Віталій лаконічно характеризує ситуацію на своїй ділянці фронту під Донецьким аеропортом. Тижневу тишу змінила низка провокацій на всьому напрямку. Бійці відзначають, активізувалися бойовики після президентських виборів у Росії. І буквально в ніч, в той же день, вони почали провокаційні обстріли в нашу сторону з великокаліберних кулеметів. Вогонь здебільшого ведуть хаотичний. Таким чином часто маскують роботу снайпера, який стріляє уже на ураження. Під час імітації атаки переднього краю нашої оборони, в цей час з глибини опорних пунктів противника відпрацьовують досить таки великим калібром, як 12,7, так відмічаються прильоти і 14,5. Снайперські групи працюють і вдень, і вночі. Оптика дозволяє. Тільки навіть включаєш тепловізор і одразу буває, що просвистить над головою. Оптика хороша. Регулярно над позиціями військові фіксують у небі ворожих безпілотників. Саме страшне, коли він зависає над головою, то треба вже що-то ждати. Тільки зависає, одразу треба по норах, тому що зразу можуть працювати міномети. У районі ж Авдіївки російські найманці з повітря оцінювали вже результати свого обстрілу. Зависають над їхніми, ну, в основному над полем. Обстріл був до, ага. Зі сторони противника. З нашої сторони ми не стріляли. Усупереч оголошеному перемир'ю під обстріл бойовиків потрапили і мирні вулиці. На околиці українського Торецька міни рознесли будинок, а в Авдіївці зафіксовані влучання у дачний кооператив. Дня три, навіть, назад літіла оттуда, теж там от розбита. У нас бутель така з-під вина повністю розбитий. Ну, літять. Боїмося ще тут жити. Анастасія Старовойт, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». До 8 років за ґратами за співпрацю з окупантами на Донеччині затримали екс-БВК, який перевіряв автомобілі на блокпості так званої ДНР. Місцевий житель, раніше судимий за крадіжки, приєднався до бандформування в квітні 2014-го. Чоловік сприяв окупації міста Лиман, однак, за його ж словами, швидко розчарувався від ідеології бойовиків та втік від них на підконтрольну Україні територію. У Хирові, це за 100 кілометрів від Львова, підраховують збитки і становлюють причину масштабної пожежі, яка на вихідних охопила будівлю колишнього єзуїтського колегіуму. В радянські часи там розташовувалася військова частина, а в останні роки працює готель зі оздоровчим комплексом. Що вціліло на згарищі, побували наші кореспонденти. Поверсі одного з корпусів оздоровчого комплексу. Полум'я з блискавичною швидкістю охопило весь дах, потім перекинулося на купол церкви Святого Миколая. До боротьби з вогнем залучили 25 машин спецтехніки. Вони їхали майже з усіх довколишніх районів – Дрогобича, Борислава та навіть Львова. Гасили 18 годин. Вогнеборці в першу чергу доклали максимум зусиль, аби відбити пожежу, щоб вона не знищила храм, святиню. Нетипове приміщення. Складність в тому, що для того, щоб всім бригадам показати, де входи і виходи, треба було швидко пробігти по всьому конвікту і показати, куди зайти і якими виходами виходить. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, побудована ще на початку минулого століття поляками. Під штукатуркою солом'яні волокна. Перекриття дерев'яні, це й посприяло швидкому поширенню вогню. Він знищив 3000 метрів покрівлі. Перший поверх уцілів. Нині там дорогі меблі. На підлозі суміш води і попелу. В кришталевих люстр струмує вода. Її для гасіння пожежні викачували зі спа-центру, розташованого на території готелю. Церкві, розташовані поблизу готелю, пощастило більше. Згорів тільки купол. Врятувало те, що верхній поверх побудований з прошарком бетону. Під час пожежі городяни кинулися виносити церковне начиння.
Прибігли люди всі, щоб спасти тут, що є. Слава Богу, все врятовано, приціл, жертовник. Всі речі, які є, всі перенесені до хати. На зведення нового купола доведеться збирати не менше 500 000 гривень пожертвувань. Віряни хочуть святкувати Великдень навіть у недобудованому храмі. Тим часом в поліції розглядають 3 версії того, що сталося. Одна із них версій – це необережне поводження з вогнем. Друга версія – це є загоряння могло трапити від несправної електропроводки. І ну, також слідство не відкидає, що можливий підпал. Призначаються експертизи і в подальшому будемо вже більш детальніше знати про які причини даної пожежі. У поліції також відкрили кримінальне провадження за фактом умисного знищення майна. Якщо встановлять винного, йому загрожує до 15 років в'язниці. Даніл Снісар, Галина Якушко, Юрій Голубинка. Новини телеканал «Інтер». Трагедія у російському місті Кемерово. Масштабна пожежа охопила людний торговий центр. 53 відвідувачі загинули. Серед них багато дітей. Ще 27 вважають зниклими безвісти. Всі деталі у нашому сюжеті далі. Вогонь у торговому центрі «Зимова вишня» спалахнув у неділю в обід. Полум'я швидко охопило 1500 квадратних метрів усередині будівлі, зокрема дитячу ігрову кімнату та кінотеатр. У 2 залах обвалилася стеля. Сотню людей вдалося вчасно евакуювати, решту витягували з вогню. Дехто врятувався самостійно, вистрибуючи з вікон. 16:10 поступила інформація о задимленні в торгово-розвлекательному центрі на 4-му поверсі, де знаходились дитячі ігрові кімнати. И находились кинотеатры. На данный момент 20 психологов работают с 17 родственниками, я имею в виду, которые обратились и говорят, что они не могут связаться со своими там детьми или ну, взрослыми людьми, которые по их данным находились в этом торговом центре. Вогонь гасили 17 годин, майже 300 пожежників та 62 одиниці техніки. Деякі конструкції досі тліють. Причини займання поки що невідомі. Місцева влада повідомила, що займання, ймовірно, почалося у дитячій батутній кімнаті. Там підпалили поролон. Інша версія – несправність електропроводки. Директора торгового центру та його заступника затримали. Порушили кримінальну справу, недотримання вимог пожежної безпеки. Сибірським регіональним центром для усиление группировки, которая осуществляет ликвидацию последствий тяжелого пожара в торговом центре в городе Кемерово. Направлена группировка, дополнительно 40 спасателей с необходимым оборудованием. Тепер на місці рятувальники розбирають завали у пошуках жертв. Останніх 11 знайшли зранку в одному з кінозалів. Ще щонайменше 27 людей можуть бути всередині і шансів вижити у них мало. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер». У Мінську відпустили декількох політичних активістів, арештованих на День волі. Серед них 4 лідерів демократичного руху та 8 правозахисників. За інформацією опозиційних білоруських видань, загалом затримали майже 100 людей. Зокрема, і лідера опозиції Миколи Статкевича. А деяких прихильників опозиції почали звозити до відділка ще за кілька днів. До маршу напередодні країна відзначила 100-ту річницю проголошення Білоруської Народної Республіки, яку вважають першою незалежною білоруською державою. Прикордонний контроль всередині шенгенської зони має бути скасований. З таким закликом до держав, які проводять вибіркові перевірки, звернулася Болгарія. Країна, яка сама в Шенген поки що не входить, але нині головує в ЄС. Німеччина вже відповіла, а що саме? Про це далі. Німеччина планує продовжити і посилити перевірки на своїх кордонах. Пропозицію висунув новий міністр внутрішніх справ, схвалила канцлер, у пух і прах розгромила опозиція. Вибірково перевіряти паспорти німецькі прикордонники почали ще 2 роки тому, у розпал міграційної кризи. Тоді політики в унісон обіцяли – це ненадовго. Минув час, кількість біженців до Німеччини істотно скоротилася, але контроль ніхто так і не скасував. Більш того, новий міністр внутрішніх справ Хорст Зехофер заявив, планує посилити перевірки. Вільне пересування – це величезне досягнення Європи. Однак воно може нормально діяти лише в тому випадку, якщо зовнішні кордони шенгенської зони надійно захищені. Поки що це не так. Ми повинні самі контролювати наші внутрішні кордони. І не тому, що нам це подобається. Ми просто хочемо гарантувати безпеку наших громадян. Ангела Меркель свого міністра підтримала, а ось опозиція навпаки – звинуватила Зехофера у посяганні на символ об'єднаної Європи – шенгенську зону. Існують норми європейського права, і жоден новий міністр внутрішніх справ із Баварії не може раптом заявити, що відтепер він вирішує, якими повинні бути внутрішні кордони Європи у майбутньому. Люди мають право на вільне пересування.
На перевірки скаржаться і представники бізнесу. Мовляв, через тривалі затримки на прикордонних пунктах контролю вони зазнають серйозних збитків. Німеччина – не єдина країна Шенгену, яка зараз проводить перевірки на своїх кордонах. Є ще Австрія, Данія, Швеція та Норвегія. І, схоже, вони теж не прагнуть відмовлятися від такої практики. Тетяна Логунова, Ліна Зеленська, телеканал «Інтер». Фейсбуку загрожують гострі заходи з боку Єврокомісії та намагають пояснити, наскільки витік даних зачепив громадян ЄС. Скандал вибухнув, коли з'ясувалося, що одна із британських аналітичних компаній зловживала особистими даними користувачів соцмережі в політичних інтересах. Та засновник Фейсбук Марк Цукерберг уже перепросив за витік і пообіцяв зробити все, щоб таке не повторилося. Китайську столицю знову огорнув смог. Влада оголосила помаранчевий другий рівень загрози. І це означає, що близько 700 підприємств будуть змушені наполовину скоротити виробництво, щоб утворювати менше викидів. Таких заходів Пекіні вживають уже втретє від початку року. Кількома днями раніше влада зняла зимові обмеження на викиди. Їх встановлюють щороку, бо під час опалювального сезону електростанції забруднюють повітря найбільше. Потужний тропічний циклон Нора вдарив по узбережжю Австралії. Негода заподіяла лиха у північному штаті Квінсленд. Там понад 200 осель лишилися без світла. Сильний вітер повалив дерева і пошкодив лінії електропередач. Подекуди зливи спричинили підтоплення і суви ґрунту. Наразі шторм послабшав і пересувається на південь материка. Синоптики прогнозують дощі на цих територіях. Зима нарешті відступає, і на Закарпатті розцвіли шафрани, цілі поля первоцвітів відзняли наші журналісти. Весняний настрій у наступному сюжеті. Ці безкраї поля шафранів у дендропарку «Березинка» біля Мукачева. Шафран дуже витривалий. Першим з квітів пробивається крізь ґрунт, сніг або сухе листя і витримує температуру до мінус 10. Шафран Гефеля прекрасно у нас тут почувається. Як ви знаєте, він занесений в Червону книгу. І під грифом неоціненний. Лісничі кажуть, відвідувачі іноді плутають шафран Гейфеля з посівним, приправи з якого є одним із найдорожчих у світі, і додають його у страви. Можуть бути наслідки. Ну, отруєння, просте отруєння. Витує така думка, що як первоцвіт його вживати в салати, або ще щось. Його не бажано так використовувати. Крім того, за зірвану червонокнижну квітку загрожує штраф. Відвідувачі дендропарку кажуть, подивитися на квітучий шафран приїжджають сім'ями. Бачили фотографії в інтернеті, що вже розцвіли, і дуже хотіли приїхати помилуватися, побачити на свої очі. У них дуже красивий колір, вони гарно пахнуть, мені дуже подобається. Віктор Ганущин – біолог і фотограф. У минулому році його фото шафранових полів набрало понад 1000 лайків у соцмережі. Сьогодні шукаю новий виграшний ракурс. Блідий, коричневий, темний ліс в цьому листі. І раптом пробиває його оцей перший первісток, оцей весняний, оце квітіння. Воно завжди принесе радість. Такий перший сигнал, що все, зима закінчується, вже пішла весна. Шафрани лише починають квітувати у Закарпатті. У горах ними можна буде помилуватися навіть у травні. Андрій Кравець, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. 8 нових українських сортів фіалок було презентовані у столичному домі природи під час традиційної весняної виставки «Фіалковий блюз». Красиві українських селекціонерів бачила Ольга Клюєва. Вот о таком мечтала просто. Вот что-то так подобное получить, поэтому я очень счастлива. Почайна синевіри коралеве намисто. Селекціонер Ніна Лєва дала своїм новим сортам фіалок українські назви. Розповідає, що пошук ідеального кольору і форми квітки, наче гра з магією природи, надзвичайно захоплює. Селекція – це дуже увлекательне заняття. Ніколи не знаєш, що отримаєш. Ну, ніколи не знаєш. Кожен раз якийсь сюрприз. Остановитися вже невозможно. Колекціонери фіалок застерігають, пристрасть до цих рослин розвивається блискавично. І не помітиш, як усі підвіконня в квартирі заполоняють ці найніжніші квіти. А скільки у вас сортів вдома? Ви знаєте, я вже перестала їх вважати. Ну, десь около 300, мабуть. Во-первых, це славянська натура. Ми дуже любимо рослини, животних. І у нас навіть Софія Київська, вона був наш храм, він відрізняється від звичайних храмів візантійських тим, що там є орнаменти рослинні.
Юрій Махно розповідає, потрапив у полон фіалок ще в дитинстві. Батьки були пристрасними колекціонерами. Його квітка «Африканська ніч» настільки вразила голову американської спільноти любителів фіалок, що той, попри заборони, ризикнув перевезти українську рослину через океан і зробив основою для селекції. Он хотел листик, но мы же люди щедрые. Мы ему подарили сразу кустик. Я не знаю, правда, как он его довез, то есть какие тут были проблемы таможенные, но довез. Так, наверное, контрабанды. Может быть. Українських колекціонерів уперше запросили на міжнародний фестиваль фіалок, який відбудеться у травні в Сполучених Штатах. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». Суперїжа з високогір'я Анд – новий світовий тренд. На так звані андські зернові полюють вегани та староїди, адже така їжа виявляється кориснішою за всі відомі фрукти та овочі. Втім, популярність стала для суперрослин загрозою, а от чому? Про це далі. Тисячі років мешканці високогірних Анд берегли свій секрет здоров'я. Це не лише чисте повітря, а й їжа. Така корисна, що вчені її навіть прозвали супер-їжею. Це кіноа, амарант, лукума, арахіс інків. Усі ці назви для дієтологів та веганів – не дивина. Бо нещодавно супер-харчі зі схилів Анд потрапили на прилавки крамниць по всьому світу. І попит на них неймовірний, адже перуанські рослини рятують від серцевих хвороб, ожиріння та навіть раку. Кіноа, амарант, каніхуа – схожі рослини. Це все так звані андські зернові. Але в кожної з них своя особливість. В амаранті дуже багато кальцію, каніхуа – багато на протеїни та залізо. Але усі ці дивовластивості зникають на шляху рослин до прилавків магазинів. Корисні якості губляться, коли продукт обробляють та пакують для продажу в супермаркетах. Окрім того, кіноа, найбільш популярна андська крупа, збагачується мінералами та вітамінами лише якщо росте у горах на висоті понад 4 тисячі метрів. Вирощена ж штучно у промислових масштабах, а тим паче у теплицях в Китаї чи США, жодної користі не несе. Тож, щоб задовільнити дедалі гостріший попит на супер-їжу, перуанці змушені вирощувати усе більше круп і при цьому все більше виснажувати ґрунти. Виявилося, що коли ці рослини садити не в нашому середовищі, не в Андах, вони виростають іншими, набагато меншими за розміром. А коли зварити таку крупу, вона зовсім неприємна на смак. Нині навколо екзотичних рослин з Південної Америки розквітла ціла індустрія. З листя коки та фрукта каму-каму, у якому вітаміну С більше, ніж у 60 апельсинах, готують енергетичні коктейлі. Чилійська малина, багата на антиоксиданти, фарбує вино і робить його суперкорисним. Утім, вчені наголошують, усі ці продукти – не ліки. Супер-їжа не лікує від хвороб. Такі продукти лише запобігають появі деяких захворювань. Тож сподіватися на них в усьому не варто. Набагато важливіше – зберегти рослини Анд у природному довкіллі. Фахівці ж в університетах Південної Америки обіцяють навчитися створювати усі надкорисні речовини в лабораторіях. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні вам лише позитивних емоцій і гарних подій. Бувайте здорові!